Ми знайшли ключ. Ми знайшли ключ від нашої студії і змогли повернутися на 46-ту кашу. Привіт, народ. Давайте в темпі, тому що ми не знаємо, коли сюди хтось зайде з керівництва, щоб нас вигнати, тому будемо поспішати. Що, з чого почнемо? З закриття збору. Закриття збору. Ви вкотре перевершили всі наші сподівання і задонатили на наш збір навіть більше, ніж було потрібно. Ніж ми від вас просили. Так, ви великі молодці. З спільними зусиллями ми зібрали, скільки, нагадай? 160 тисяч. З необхідних? На момент перевірки 140. З необхідних 140 – 160 зібрали. Ви просто не вистачає слів, щоб передати нашу вдячність. І це за лічені дні. Тобто з моменту крайньої каші до 160 тисяч там пройшло, здається, 2 дні, якщо я не помиляюся. Так що всім сердечно дякую. В одній з наступних гострих каш буде звіт від людини, яка отримала ці кошти, і витратить їх для покращення, так би мовити, своєї здатності знищувати русню. Так, як ми обіцяли, 2 ножі на пеньок ганьби тепер у нас. 2 ножі на пеньок ганьби. Щось воно там слабо ворушиться, набилась уже коробочка. Там щось велике всередині, мені це не подобається. Давай ми не будемо сьогодні цим рандомом. Дістанемо 2 найбільші коробки, тому що вони там займають багато місця, мене це вкурвлює. А ще мене дуже заінтригував оцей напис на одній з коробочок, там де хлопці, це просто, там через зірочку написано капець, але значно гірше. Такого в нас ще не було на пеньку ганьби. Сергій, давай з цього почнемо. Оу, йоли-пали. Так, відразу. Який коко. Хороша коробочка. Прикольна коробочка, воно... Я не знаю, яка це косметика, мас-маркет чи щось таке. Коко Б'юті Шоп. Ага. Ну, якщо ніж з б'юті-шопа, то це точно... Давай, минулого разу ти читав. Давай. На тобі цей Скітнер, чи що там на ньому написано? CRT Скітнер. CRT? CRT. Вони явно надихалися одним відомим брендом, так? Так, а може це CAT? Це, можливо, така літера A, а не R. Може це кет взагалі, я ж як кажу, турнікет якийсь. Пакистан. Пакистан? Pакistan. Ну ладно, Пакистан. Stainless steel blade, green color handle, with G-Nune leather shells. І 7-дюймовий Тебе кнопок. непогано виходить. Не було якихось родичів з Пакистану? Ні. Акцент такий є трохи. Добрий день, Гриша та Андрій. Хочу подарити вам це позорисько, абсолютно безпонтове, яке я купив на американському аукціоні з іншим ножовим непотребом. Хочу попередити всіх глядачів гострої каші не купляти ножі, не купляти ножі в незнайомих місцях. З повагою, капітан повітряних сил ЗСУ Макс Слеєр. Пане капітане, це справді такого ще не було. Як тобі серейтор, який не ріже? Я думав, що дешевий Китай – це дно ножеробства, але, чорт забирай, Пакистан. Дивися, це піхви зроблені з радянського кірзового чобота. Я такого ще не бачив, чесно кажучи. Може бачив, але дуже давно я забув про це. Я навіть не можу зрозуміти, чи це... Що це взагалі? Виглядає як кірзач старий. Мені подобаються ці накладки з дерева. Кольору волосся неформальної молоді. Так, схоже, колір схожий. Може, прикольно. Трошечки не такий яскравий, але от зелений прям прикольно. Ніж реально днярський. Якщо ви можете собі уявити максимально непотрібний безглуздий ніж, то це буде щось подібне до цього. Серейтор, який ніфіга не ріже. Вони просто зробили насічки на обуху і насічки на тому місці, де мала бути ріжуча крайка. І тут немає, через те, що тут спуск сантиметровий, зведення десь близько міліметра, і ріжуча крайка, вона просто позначена, що вона тут має бути. Там 90 градусів, мені здається, але загальний її, кут. в принципі, немає. Та більше, мабуть, ніж 90. То реально, навскидку, більше, ніж 90. Не кожна сокира має такий кут. Так. Пане капітане, ви нас вразили. Я навіть не знаю, що з ним реально можна робити. І поміть, нарешті у нас такий опозиціонер серед дерев'яних накладок. Вони не червоні, вони зелені.
Ну, червоний, зелений. Десь Слухай. ще ж жовтий треба і буде прям слухай, світлофору. я перед китайцями знімаю капелюха. Не вірю, що я це кажу, але ну, Хоча в порівнянні з Пакистаном. Пакистан, вони ж там вроді, в них, ну, взагалі в Пакистані така досить серйозна зброєва історія. Ну, в плані виробництва зброї, не знаю, як холодної, а от вогнепальної, вони далеко не на останньому місці в світі. Ну і це древня цивілізація, по суті. Якби, у них мало бути якась тяглість культурна до холодної зброї, але Пакистан. це що це? Це Скіннер, вони- так там було написано? Чи Сктнер? Це Сктнер. правильно, це не Скіннер, це Сктнер. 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 Чорт. Stainless steel blade. Green Давай, color давай, handle Льох, with досить. leather... Бо в тебе рука захворіє, давай сюди. Так. І що у нас друге? Це сюди. Так, тепер ти читай. Так, гостра каша, знак оклику. Вітаю. Цей ніж Вікінг від всім відомого бренду, який ми не будемо називати. Пробув у мене цілий рік. Висів на броніку та час від часу працював. Потім я вирішив порівняти його з іншими ножами, де він показав себе не з кращої сторони. Після відправив виробнику для перевірки заявленим характеристикам. Там йому і надали такий неповторний вигляд. Що з ним робити, далі не знаю. Тому, думаю, він знайде своє місце на пеньку ганьби. Дякую, Полікарпович. PC. Григорій Соя та Андрій Шарп. Я вас обох щиро ненавиджу. Саме через вас я став ножеманом. Полікарпович, ми стараємося, чесно. Але вам дякуємо. Що це? Я чомусь впевнений, що це той самий Полікарпович, у якого теж на Ютубі є канал про зброю, а зараз і про ножі, до речі, з недавніх пір. По пневматиці. Пневматиці, так. Ага, Він колекціонер, і він займається більш пневматичною зброєю, стрільбою. Він там допомагає, до речі, зараз цим стрілецьким гурткам, які там от при школі знаєш, організовують. Взагалі дуже крутий дядько, як на мене. Я слідкую за його каналом. Кому цікаво про пневматику подивитись, послухати, то шукайте в Ютубі Полікарповича. Я, до речі, хоч і не фанат пневматичної зброї, але от якщо це ця людина, то я там 2, 3 чи навіть 4 відоси його дивився. Тому я і згадав, якби. Пане Полікарпович, ми вже перепрошуємо, що інфікували вас ножеманською хворобою. Але чому я хочу PCP, ти не знаєш? Це не ваша робота, пане Полікарпович. Ну, я тобі розрекламував просто. Загалом бережіть себе. Сподіваюся, ви все-таки проведете по завершенню війни стрілецькі змагання, на яких я вигуляю свою БСАшку. Якось так. Ну, ножик просто треш, подиви на це. Що це, по-перше? Ну, ми не будемо називати, напевно, Ага. цей бренд. Це, я думаю, і так всі знають, що це за ножі. Багато дискусій з приводу якості цих ножиків. І, як бачимо, тут... Чорт забирай, що нам робили? Подивись, по-перше, тут безліч відміток від твердоміра. Подивись, скільки. Схоже так. Його разів 20 кусали твердоміром, щоб подивитись, що там по твердості. А потім вирішили чомусь вирізати з нього 2 шматки ріжучої крайки. При тому тут дивись, на крайці теж. А, що і вони там теж робили. перевіряли. Мгм. Перевіряли. Ну, таке. Як на мене, це не найкращий варіант ножа для броніка. Такое, давай. Важко щось коментувати. Ну, запоротий ніж. Але Підписаний. Полікарпович. Так. Я так розумію, він викришився, чи що це? Чому тут немає різальної крайки, вона вибрана ще й так глибоко? Ну, вони вибирали тут метал, щоб перевірити твердість всередині заготовки. Ну, а я ну, так розумію, що пан Полікарпович відправив його їм Напевно, через те, що він викришування. сипався, там Мгм. ну, щось було не те. Ну, так. Ну, якось так. Загалом. Е, На жаль, не всі виробники ножів в Україні роблять це бездоганно. Проте ці Але- ножі мають і свою фан-базу. Не знаю, добре, чи це чи погано, але Полікарпович вважає, що його місце на пеньку ганьби. І ми йому в цьому відмовити не можемо. То ми такі, щоб Так. спорить з Полікарповичем. Обережно, не забудь, же, що там у нас ще не закріплено. До речі, я, здається, бачив його перші відео на Ютубі, присвячені темі ножів. Його публіка досить здивовано це сприйняла. І в коментах писали, типу, Полікарпович, ти що там гостру кашу почав дивитись? Типу, там, тебе що, Григорій Соя вкусив? Я нікого не кусав, якщо що.
Що ж, народ, тепер до нашої теми. Про нас вам уже все зрозуміло за 45 випусків, я думаю. Секретів не залишилось. А от про вас не все зрозуміло. Тому сьогоднішня тема... Не про наші неживі вподобання, а про ваші. А про А ваші. про ваші. Що ми зробили? Ми склали рейтинг найпопулярніших брендів, які ви купуєте серед ножів в мережі Ibis. Від 10-го місця до 1-го. А потім з кожного цього бренду вибрали ніж-чемпіон. Ту модель ножа, яку найчастіше ви купуєте. І сьогодні ми спробуємо проаналізувати ваш вибір і зробити якісь висновки. Чому ви це купуєте? Тому що результати... не все зрозуміло, навіть нам. Не все так однозначно. Не все так однозначно. Так, що у нас там? На 10-му місці. А вон до тебе найближче лежить. На 10-му місці у нас... Компанія Fox і саме підрозділ Fox Edge. Тобто ми зробили вибірку по всім Fox'ам. Італійським, неіталійським, Fox Edge, Black Fox, FKMD, я так розумію. Так. І звичайний Fox з Maniago. І з цього добра, з 4 там підрозділів виходить Fox Edge Sparrow, найпопулярніший ніж. Тобто більше всього з Фоксів ви купили саме цю модель. Які переваги? Вартість, так як це китайське виробництво, і жодного клейма відомого дизайнера ми тут не спостерігаємо, вартість його близько 900 гривень. До 1000 гривень. До 1000 гривень, так. Там від поставки до поставки вартість трохи змінюється. Осьовий підшипник, стопорна бонка запресована в клинок, або просто там з ним ходить бекспейсер, накладки з анодованою алюмінію. Що цікаво, вони в різних кольорах. Мені здається, ключ популярності цього ножа – це низька вартість і різні цікаві кольори. Він синій є, там, там кілька. Сірий, тобто там є з чого вибрати. І не тільки, Гріш, загалом впізнав такий оригінальний дизайн. Своїм таким нехарактерним дизайном він привертає увагу от прямо зі старту. А коли людина переводить свій погляд на цінник, це вже якби починаються такі каталітичні процеси для того, щоб обрати цей ніж. Це не тільки притягує погляд, воно ще й коштує недорого. Так. Я, власне, за таким принципом купив собі цей Atrax. Чесно кажучи, якби їх в поставках було більше, цих Atraxів, я думаю, би був на першому місці. Він би, скоріш за все, перегнав би Sparrow, тому що це ніж, який коштує, здається, ще дешевше, або так само на рівні Sparrow. У них ціна плюс-мінус тотожна, але тут у нас мікарта. Atrax теж в різних виконаннях представлений, і з мікартою, і з алюмінієм, і з різними кольорами. І це дизайн Деніса Симонотті. Давай чесно скажемо, що і все-таки геометрія, як для різу, вдаліша у Atrax, ніж у Sparrow. Так. Глибина спуску тут, і всякі знаєш, моменти. Оце невеликий мінус Sparrow, про який я хотів сказати. Тут щось середнє все-таки між ріжиком і ломиком, і саме в цій моделі це не чеснота, мабуть. Це не чеснота. Мені здається, це взагалі Black Fox і Fox Edge – це чемпіони з імпульсивних покупок. Я 2 ножа цих купив, суто от спустився, взагалі за якимось лимонадом спускався там в магазин і побачив на вітрині ніж і купив. І я навіть керамід собі так купив від Black Fox. Так половина офісу, мабуть, купила Atrax і Sparrow собі. Хто не встиг багато Atrax купити, купив Sparrow. Так, багато хто їх, до речі, просто подарував. Я навіть цей ніж сюди притащив, лише тому, що дружина забула в себе на робочому столі, я тихенько свиснув. Так, то це її улюблений ножик EDC-шний. І знаєш, я думаю, ще такий можна виділити такий аргумент, що, в принципі, компанія Fox, вона зарекомендувала себе як такого надійного виробника з хорошою репутацією. І навіть моделі, які випускаються в Китаї, вони якось з Китаєм не асоціюються. Отак, навскидочку. Коли вже заглиблюєшся, китайське виробництво. А коли береш там Fox Edge, все-таки більше ти асоціюєш це просто з Італією. Ну і на 900 чимось гривень він зроблений добре. Так. Тут мало до чого можна придратись. Якби він коштував там 1900, питання були б. А так, вибачте, в категорії до 1000 гривень він нормальний. Він акуратний, нормальна механіка, хороша ергономіка. В принципі, тут логіка підтягує один аргумент за іншим. Дешевий, оригінальний дизайн. Ні, все-таки цікаво, це китайський дизайн чи італійський? Я думаю, китайці б в цьому ціновому діапазоні б не народили такий дизайн. Ми до цього ще повернемось. У нас є там в топі ножі, про які можна буде поговорити. Звідси 10-те місце. Так, CGRB Тайга. Сподіваюся, так, власники Тайги, напишіть, хто ви по крові у нас в коментарях. Хоча Тайга і канадська буває, правда? Ага.
Ну, все одно, Не пишіть. Все одно напишіть. Ну, можете Цікаво. Шарпу написати. Якщо знайдете в соцмережах, напишіть йому в особисті про тайгу. Ну, це так, жарти. Що треба сказати? Середніх розмірів, вдалий, ергономічний і DC-шний ніж. Знов таки, вже друге за сьогодні кажу, я не вірю, що я це кажу, але це, можливо, одна з еталонних загальних геометрій для DC-шного міського ножа. Вкупі з його цінником до 2000 гривень і вкупі з до нещодавно порошковою сталію, Так. але все ще хорошою сталію AR RPM 9. Так. Там справжній скандал в інтернеті з приводу цієї сталі. Ларін Томас, винахідник магнакату, прямо таки наїхав, ти знаєш, з усією ненавистю на артисан, Ну, китайців. слухай, він народжував магнакат, він купу наукових робіт написав про ножові сталі. Він народив цей магнакат, народжував, точніше, протягом там багатьох років, може навіть десятиліть. І тут хопа, є якийсь AR RPM на ножах, які там до 2000 гривень коштують. Звісно, що він захотів покопатися і дізнатися, що це таке. Так. Загалом, не знаю, чи вже вийшло, чи вийде після цієї гострикаші, але є відео, яке... Ну, ми не могли пройти повз цього скандалу, ми записали власну думку, що ми думаємо про RPM-9, про розбір Ларіна Томаса, про офіційну відповідь компанії Artisan Cutlery. Ми все це розібрали, поділились власним досвідом. Я там сказав, що я думаю з приводу цієї ситуації. І якщо ви цікавитесь ножовими сталями, ну, не проходьте повз. Подивіться, там недовго, але багато цікавого можна дізнатися. Так, тайга. Як тільки до нас вперше заїхали ножі підрозділу CGRB, тайга відразу привернула мою увагу. І в мене навіть з колегами вийшов невеличка така дискусія, тому що мені запевняли, що ну, типу чергові китайці, типу D2, G10, що все це ненадовго, це типу проходняк якийсь, що, знаєш. От воно прийшло і досить швидко ми про це забудемо. А я не погодився з цим. От конкретно тайга в мене викликала, знаєш, таке от враження, що це ніж, який з нами надовго. І зараз ми його бачимо в топі. Тобто з усіх CGRB-шників тайгу купують найбільше. І цьому є логічне пояснення. Повнорозмірне руків'я, досить зручне. Ну, це, вибач. Це ще й причина, чому CGRB затягнувся в цю десятку. Так. Не в останню чергу через цей ніж, саме через цю модель. Так, тому так. що його багато купується. Багато. Ну і так, на чому я там зупинився. Повнорозмірне руків'я, у якому вдало поєднується глибока підпальцева виїмка, фліпер, який утворює надійний упор, ну, якщо розглядати цей ніж, саме як універсальний ножик для всяких змішаних робіт. Потім нормально зроблений лайнер-лок, тобто всі необхідні виборки є для того, щоб зручно ним користуватися. Тобі нічого не закусує, тобі без жодних проблем ти оперуєш цим замком. Він Осьовий акуратно підшипник. зроблений. Він зроблений акуратно. Він трясця чудово відслісарений, відцентрований. От ти дивишся, ножик в бюджеті до 2000 гривень з нормальною геометрією, ріже, коле, не надто важкий якийсь, але при цьому він і не тоненький. Тобто Збалансований. є такий ефект, подібний як у Voyager, коли досить така пузатенька у нього ручка, яка чудово заповнює руку. Ти береш його до руку так діагональним хватом, і тобі настільки зручно, що хочеться цим ножем щось уже нарізати, щось копошиться, длубать, підрізати і відрізати. Угу. Але оця Класний ножик. утилітарність, вона і породжує отакий, на мій смак, дуже такий скучний пересічний дизайн. Дивишся, і він реально зливається з багатьма іншими там і китайцями, і не китайцями. Проте як робочий інструмент, ну він реально збалансований. CGRB – це не про вишуканий дизайн. От якраз таки це той випадок, коли з Artisan Cutlery відділилася суто практична, так би мовити, частина Абсолютно. дизайнів, а не оці всі кобри, всі оці дивні пітони, так, що у них були на початку, там ужас, просто жахи. CGRB – це про практичність, про лаконічність, про стриманість в плані дизайну, це от робочий ніж. Ну і звісно, сталь підкупала всіх цих покупців, вас, власне, останні там півроку, за які він так і вибився достатньо високо. Так. Практичний ніж, скучний, але практичний. Тобі все, що в Китаї зроблено, все нудне. От зараз буде не нудно. Давай, твоя черга. Ні, я діставав це. Ти діставав це? Да. Добре, окей. Неочікувано. Мені теж не сильно. Це очікувано. На 8-му місці у нас неочікувано, по-перше, бренд Zero Tolerance. Zero Tolerance. А по-друге, менш неочікувано саме для мене, саме 452 модель Zero Tolerance опинилася в топі цього бренду. Що скажеш? Як би ми не відносились до пана Сергія Сінкевича, але все-таки він геніальний дизайнер, тому що серед усього того пулу геніїв, які працюють з компанією
Zero Tolerance, він зробив оригінальний дизайн, практичний дизайн і, що головне, от саме в його роботах, не старіючий дизайн. Тому що цей ніж і взагалі ножі Сінкевича виглядали сучасними 10 років назад, він виглядає сучасним і сьогодні, на мій смак. Збалансований клинок, універсальний, такий собі і кухонничок, і піряльничок. Міцно зроблений, як для Zero Tolerance навіть, і зроблений по-дорогому, ну конкретно ця модель, з карбоном. Єдиний мінус, як на мене, це його ціна. І от виходячи з мінуса, я не розумію, як у нас взагалі Zero Tolerance затягнувся аж на 8 місце. Ну, У людей є трохи грошей, я так розумію, все-таки. У нажиманні. навіть якщо у нас з тобою знайшлось трошки грошей на ZTH. Ну. Так. Як не крути, ZTH це мрія багатьох. Нажимання для когось це довгий шлях, для когось це спонтанна покупка, але ну, ZT це культовий бренд. Ти свого часу так влучно сказав, що це просто культовий бренд, про який всі знають, і напевно всі з нажиманням хочуть мати ZT. Це еталон надійності, якості, зручності. Супер ніж. Але я очікував на цьому місці побачити 0562 Ріка Хіндера. Саме в карбоні з 20-кою. Ну, мені особисто його дизайн не подобається більше, ніж Сінкевича. Ну, народ проголосував за цю модель. Так, абсолютно. Я, можливо, з тобою навіть погоджуся. Хіндерер, не знаю, як за дизайном. Вони чимось схожі. Та все, припини. Вони чимось схожі, можливо, по рівню якби, цікавості дизайну, але за практичністю Хіндерер поцікавіше буде. У Хіндера більш виражена ріжуча здатність, ніж в цього дизайну. Ну, що ж. Можливо, все-таки його така більш тактичний дизайн, він зменшує попит на нього, ніж такий більш... А ця шабля не тактична, по-твоєму? Ну, він більш утилітарний, як на мене. Так закриваєш його, так, ну, якийсь кухонничок такий. Трошечки посилений. Щось середнє. У тебе дуже якесь збочене уявлення Чому? про кухонники. Подивись на товщину і висоту спуску, зведення, ну, оці ти всі ж моменти. не даєш мені сказати, це щось середнє між Пелтоном і кухонником. Гріша оцінив мій інтелектуальний труд, от він крякнув. Поїхали далі, і тут супер неочікувано. Оце дійсно неочікувано. Ти знаєш, я дуже радий, що серед наших покупців є дуже багато молоді. Я сподіваюся на це, тому що якщо покупці цього ножа це не молодь, то тоді мені буде дуже сумно. Бьокер Magnum, як ця модель нагадує? Молодість не в паспорті, молодість в тебе тут. Ну, Хоча, кому я все-таки це поясню? біологічний вік теж має значення, скажімо так. Я стримано прокоментую цей момент. Нагадай, як ця модель називається у нас? Думаєш, я знаю? Мені самому треба згадати. Це Нептіс. Нептіс. Неп. Балісонг з ціною до 1000 гривень. Очевидно, так. Думаю, про характеристики можна не казати. Прокоментуй, що ти про нього думаєш. Ну, він, типу... Ти радий за молодь, чи тобі сумно за старших людей, які підняли цей ніж на 7-е Думаю, місце? половина з усіх покупців цього ножа прийшли в магазин з батьками, щоб їм його продали. Тобто Бьокер Золінген, Бьокер плюс Тайвань, Бьокер плюс USA, Бьокер плюс China, Бьокер Magnum. І з цього всього на першому місці у нас Нептіс. Нептіс. 440А. Балісонг. Да не важливо, взагалі не важливо, що Тут кліпса кишенькова, диви. Досить туга, як на колстілах. Він, диви, закривається. Хоча, слухай, можливо, як фіджет це непоганий в наші складні часи, в нашому безумному світі. Це, можливо, і непоганий вибір. Злегка практичний фіджет. Як тобі таке позиціонування цього? Купи собі, поноси якийсь час потім. Складеш звіт. Нормально, ні? За 800 гривень? Теж здивований, Я чесно думаю, кажучи. можна щось більш практичне взяти, тому я і думаю, що все-таки я радий за нашу молодь. Що вона дотична до ножової теми, уже з молодості. Якби. Скажи чесно, у тебе був такий ніж? Ні. Навіть в дитинстві? Ні, у мене не було ніколи підлітковому Барселони. віці? Інколи бувають такі імпульсивні моменти, що мені хочеться щось не дешеве, але вони проходять швидко. У мене було багато таких дешевих балісонгів. І скільки тобі було, якого ти був віку, коли в тебе перший балісонг з'явився? Шкільного там. А, ну все ясно. Школяр був.
і носив з собою балісонг в кишені. А в іншій кишені фіксит. Він крутиться? Як ти оце робиш, ці штуки? Та це і погано Це крутиться. класний ніж, подивіться. Так, ні, Що можна так ним робити? Оп. Він просто якийсь затягнутий, розумієш? Він одним важко. А його розтягнути можна? Там Його гвинти? потрібно послабити за гвинти. Слухай, ми забагато часу, мені здається, приділяємо цим. Все, погнали далі? Просто дивно, що реально з усього концерну Бокер це просто трясця, скільки до біса класних ножів. Одних плюсів перерахувати, там на будь-який збочений смак буде якийсь Бокер плюс. Тактичний, нетактичний, хуліганський. Притому від достатньо бюджетного такого Та сегменту. навіть в магнумах, от в бюджеті там 800 гривень, Бокер магнуми, там Останні ці партії непогані Там дісішні ножі. є куди глянуть. Що це? Що це Але буде? от чомусь так. І, до речі, після нього на другому місці теж балісонг. Так, теж Бекер Магнум. Серед магнумів. Мені здається, оці отвори в клинку людям нагадують Microtech. Це одна з причин. Це ти хочеш бачити там Microtech, Ендрю. Ти не вгамуєшся, поки не купиш собі той трудон. І кліпса, дивіться. Ніж з кліпсою, балісонг з кліпсою. Навіть Кершов робить кліпсу на лючі. Не пам'ятаєш? Не пам'ятаю, прикинь. Точно робить Бокер Плюс. Якщо ви хочете якийсь Ні, ну тут дорого, адекватний тут дорого. балісон, адекватний балісонг, не за всі гроші світу гляньте на Бокер Плюс. Шосте місце. Шафл. З великим відривом від інших кершів. Ну, знову вартість. А що ні, там 8 хром 13, простенька китайська корозійно-стійка сталь. Такий собі стандарт дешевого EDC-шного ножа. Маленький, чудовий такий от літом на шорти, або навіть десь як, знаєш, як другий запасний ніж десь на сумку вчепити. Він от реально такий мініатюрний. Серед малюків, от знаєш, такого пакувально-пляшкового формату, Так, він так. Чемпіон, по суті. Відкрити якийсь, там, я не знаю, газований напій. або Дивись, щось ти інше. вскриваєш пакунок, дістаєш пляшку, відкорковуєш, відпиваєш. Вскриваєш, відкорковуєш, випиваєш. Головне не звикнути до лимонаду, мені здається. Не отримати залежність від лимонаду, Лимонадову залежність. щоб не пропити потім цей ніж. Врешті. Можливо. Я сподіваюся, ми притягнемо ще одну версію, більш просунуту. Shuffle D, так? З бітотримачем, і там кілька бит в руків'я вставляється. Прям уже такий прокачаний DC-шний ножик буде. Ти очікував шафл побачити? В топі. Ну, саме от найбільш продаваємий ніж з усіх кершів шафл. Ну, один з них я думав, що він може бути. Я думав, що він може бути одним з них, але все-таки я думав, буде щось середньорозмірне з дешевих ножів. Оцих там, де 5 хром, 3 хром, 7 хром. Оці там 1000 з хвостиком гривень. Я не Але скажу, що я шафл- здивувався, шафл він типу, реально постійно продається, дуже такий популярний ніж. Особливо влітку на нього якийсь ажіотаж. В тому числі через ось ці яскраві руків'я, там Так. фіолетове, там ще які там червоне. Цікавий насичений колір, Мгм. невелика вартість, він коштує теж там близько скільки, 1000 гривень щось. Він Типу, точно не викликає питань у правоохоронних органів До речі. за рахунок свого такого літнього кольору накладок. І так, при абсолютно цьому неагресивний, міцний. колір, неагресивний розмір, але досить функціональний. Відкривачка, викрутка, лайнер-лок, кліпса, подвійний шпеник, 8 хром, увігнуті спуски, тобто, в принципі, не можна порізати, поковирятися. Народ, до речі, це одна з небагатьох мікропіпок, до якої Григорій ставиться, ну так, з пієтетом певним, а не скептично, як завжди. Це по мені видно зараз так. Ну так. Нормальний ніж, типу. Не такий класний, як CRKT M16. Ну, Так теж не мікропіпка. у мене був EDC-шний саме такий манюній. Так, ну тут логічно, мабуть. Тут перша суперлогічна позиція, як на мене. Та хто знає, я очікував Тінейшеса побачити. Тінейшес не набагато відстав, але Ну, все-таки Resilience, тому що, мабуть, останнім часом ми йому приділяли просто більше уваги. Ну, От і все. напевно. Тому Або- ця вибірка за останні там півроку, мабуть. Або серед людей, які ходять в ножовий відділ нашого магазину, є багато тих, кому подобаються великі чорні ножі. Та не тільки чорні, там і з світлим клинком розбирали. Ну, що сказати. По-перше, це одна з культових моделей
з якою люди розпочинають свій шлях в нажиманні. На рівні там з Red One, з чимось таким. Ну, але він завжди був за Тінейшесом. Завжди, так, це правда. Типу, місце флагмана було завжди у Тінейшеса. Він, типу, король спайдерківського бюджетного DC-сегменту, а за ним уже далі інші там Resilience, Persistence, Ambitions і всі інші. В складні часи у людей якби більші очікування від всього. Тому, можливо, і на більший розмір перейшли. Можливо. Ну, що тут казати? Перевірена часом модель впізнаваного харизматичного бренду, великий складаний кухонник з класною геометрією, яка пробачає тупість в усіх сенсах, мені так здається. Так. Хороший Реально старт. такий маленький, складаний шеф-ніж. Так. Типу, і EDC, і будь-яка кухня. Великий ніж за притомні гроші від відомого бренду. Так. І він, до речі, от як для такого розміру, він неочікувано легенький. Угу. Тобто Абсолютно. реально можна необтяжливо носити на EDC. Це не Espada, це не Voyager, не Recon. Він досить великий, різучий, спуски від обуху, але він адекватно важить. Навскидку там, може, грамів 100. Загалом це така характерна риса ножів Спайдерка, тому що, як на мене, це з популярних таких світових брендів, мабуть, чемпіон по зручності перенесення ножа в кишені. Так, тут я з тобою погоджуюсь. У них Притому адекватні кліпси. круглий рік. Адекватні кліпси, адекватна товщина, геометрія. Тобто от в плані саме зручності як EDC ножа, зняв з кишені, відкрив, порізав, закрив і вкинув на кишеню. Мгм. Це дуже зручно. Абсолютно. І мені здається, в нього з'явилося друге життя, якесь друге дихання, коли вони почали робити його з накладкою з FRN. І вже третє життя, тому що вони з порошка почали робити, Так. з 35-ки. Так. І щось мені підказує, що не тільки 35-кою все це обмежиться. Загалом, ну тут я погоджуюсь, класний ніж. Якщо нема грошей на ендуро, Ну, то Resilience. радше мілітарі. Або мілітарі. Так. Або мілітарі. Воно так. десь за розміром мілітарі буде. Тебе якесь Качине озеро, чи що це там? А, Ні, то ні. Лебедине озеро. Я кидаю курити вейпи, розумієш, а якщо фізична залежність, вона типу швидко зникає, то психологічна вона з тобою ще довго. І треба ж якось з усіма виходити. І стандартні шляхи не для тебе, я так Ні. розумію. Ага. І замість того, щоб курити вейпи, я отак роблю в компанії. От. Ну, подивимося, наскільки це спрацює. Прямо аж цікаво. Так, ставте свої ставки. Так, Спрацює до це речі, чи ні? До речі, Може, запатентую як спосіб для кидання паління. Для чоловіків. що всі будуть ходити і крякати? Чи що? Краще так, ніж просто один раз крякнуть. А що? Народ, Як мінімум, ти виглядатимеш стильно. Стоїш такий на зупинці, всі курять цигарки, а ти десь осторонь стоїш. І каву попиваєш оцю, знаєш, з у зупинки. Паші вже плівка закінчується. Може, Так. зупинишся? Зараз точно хтось зайде і вижене нас звідси. Народ. До бісової матері. Народ, для тих, хто не помітив, в останніх відео і під цим відео теж буде посилання на товари, які використовувалися в наших відео. Ці товари будуть за дисконтною ціною, з тою чи іншою знижкою, в залежності від того, наскільки товар втратив свій первинний вигляд. Якщо це відкритий блістер, а товар новенький, то, звісно, дисконт буде маленький. Якщо там клинок ножа змінив свою геометрію, наприклад, то це буде... Після невдалого тесту. То буде велика знижка. Заходьте за посиланням, дивіться, можливо, придивитись щось цікаве для вас за цікавою ціною. Це, до речі, для тих викривачів зради, які нам час від часу пишуть в коментах. Так, а що ви, оцей ніж з огляду, який Григорій Соя носив 3 дні на кишені, а потім порізав дерев'яшку, будете продавати як новий ніж? Ні. Як не новий ніж. Будемо продавати зі знижкою. Заходьте за посиланням, дивіться, можливо, щось підберете. Так. Сьогодні, до речі, буде багато посилань під цим відео. Загляньте на кожне. Вам буде цікаво, я думаю. О май гад! Нарешті, Cold Steel. Він не захотів вилазити з пакування. Так, ми не будемо звідти діставати, тому що засунути його назад в блістер – це квест, який нам не під силу. Так. Але у нас є ще один. У нас є ще один. Це Cold Steel Kudu. Лайт. Це Kudu Light, а це Kudu просто без Light. З нього ж пил якийсь повилітав. Це, до речі, одна з причин, чому його так високо цінують, мені здається. Через що? Ну, не шкода, коли він пилом припадає.
Ну, конкретно цей в мене пилом не припадає. Я не впевнений, що то пил. Я не впевнений, що потрібно розбирати, що то з нього так, що то за пилок з нього поліз. Назад на пеньок ганьби. Це не з пенька ганьби, Гріша. Це ніж, який їздить в мене в автівці. В бардачку. Окей, із усіх оцих ломів, класних, харизматичних колдстілів, люди купують Kudu Light? Так? Що? Та він коштує як опінель. Він коштує дешевше, ніж Opinel. Дешевше? Ні? Він Ну. коштує дешевше, ніж опінель. Конкретно Тут лайтовий це скільки? 10 сантиметрів? 4,1/4 дюйма. 12 сантиметрів? 3 на 4 – 12. Щось таке. Ну. Ну, він значно дешевше коштує, ніж Opinel 10 чи 12. Так, він коштує, як трясця пачка набоїв 12-го калібру. Не самих дорогих. Мені здається, це якась така колаборація ненависників Opinel і поціновувачів Cold Steel на засадах маленького бюджету. Вони якось так зійшлися. Що цікаво, якщо розглядати оцей от ніж в версії з цим кільцем і з цим ratchet-локом, шестиренчатим замком, то це ж по суті конструкція, яка до нас прийшла ще з середньовіччя. Цьому ножу, трясця, цьому форм-фактору, цьому замку років 500. Я весь час забуваю. З Франції в Африку, а потім з Африки до нас, чи як там було? Я теж постійно забуваю. Не Ну, німці. коротше. Ні, не Чи німці? Чорт забирай, чи німці все-таки привезли, не французи. Ну, коротше, з Німці. Європи він кочував цей замок до Африки, з Африки знову... Здається, німці привезли його в Африку. Але історики все рівно нас поправлять в коментах і правильно зроблять. Ніж, от що цікаво, якщо ви шукаєте ніж, який можна вкинути кудись, щоб він був, типу, як про всяк випадок, не за всі гроші світу, і щоб він трясся не іржавів, це дуже важливо, то Kudu – це саме ваш вибір. Вони якось роблять із якоїсь. Ну, от тут 4116 зазначено, а на нових версіях пишуть 5 хром 15. Але так чи інакше, це сталь, яка абсолютно не іржавіє. А цей ніж у мене катається в машині, він звідти рідко вилазить. Тобто уяви перепади температур, вологості. І от він саме для тих випадків, коли мені потрібно щось дістати, якийсь ніж з машини, щоб щось там порізати. Ну, в мене декілька ножів в машині, але це більше для таких от, знаєш, бутербродних задач. Ну і взагалі, його цінник якби диктує те, що можна робити будь-які роботи ним, його взагалі не шкода. Ти його можеш вбити і потім легко купити новий. Але знаєш, що мене здивувало? Kudu Light і Kudu, вони перше і друге місце. Як ти думаєш, чому саме Slip Joint? Він дешевший і він простіший в користуванні. А це не пов'язано з людьми, скажімо так, поважного віку серед клієнтів, які обирали між цим і цим? Типу класика, знаєш, типу на сліпджойнті, ні? Та хто знає. Просто розумієш, що цей ніж він має певні нюанси з відкриванням і закриванням. Так, у нього є повноцінний замок. Тобто, якщо він вже став на, так би мовити, на блокування, то ти його простим таким рухом ти не складеш. Ну, принаймні так задумано, щоб ти його не склав. А от щоб його скласти, тобі потрібно цю чеку, як з гранати, відтягнути і одночасно з тим тиснути йому на обух. Ну і не всім подобається ця чека, ця тіліпалка. Є люди, які час від часу мені пояснюють, що типу неможливо цей ніж відкрити і закрити однією рукою. І що? Ось А ми закрити? відкрили. Ось ми Ха! закрили. Лайфхак, навіть 2 лайфхаки. Хтось навіть, здається, гривень 300 писав, що готовий за це заплатити, якщо я це Боже, це зроблю. найлегші 300 гривень в твоєму житті, мабуть. Так, добродій, який про це писав, напишіть в коментах, я вам номер карти скину. І елемент циркуша під. Opinel тільки дешевший за Opinel, практичний, живучіший за Opinel ніж. Ну так. З не менш вдалою геометрією може гіршим трішки різати. Вони от чомусь в компанії Cold Steel вирішили, що один раз написати Everyday Carry замало. І там Вони ще ще сюди EDC, і ще раз Everyday Carry. І тут, напевно, буде Everyday Carry. Ну це щоб Він уже не має. точно побачили. А то раптом подумають, що це якась зброя, я не знаю. Ні, це Everyday Carry. Folding. Серйозно? Ні, ну молодці, якби. Клас. Інколи бути буквальним, воно якби допомагає жити. Прошу. Це що у нас? Топ-3? Топ-3. Це вже топ-3 переходимо. Трійка переможців. Це у нас Active, як він? Карвай. Carvai. Це дивно. Люди, хто ви? Не перевели ще самураї на українській землі.
Ну, хто ці поціновувачі? Я розумію, чому компанія Active опинилася на 3-му місці. Бренд, точніше. Це очевидно. Це бюджетність, це найбюджетніші ножі в нашому асортименті. Але Carvai. Carvai. Ну, серед Active I є have no idea. цікавіші, як на мене, моделі. М'яко кажучи. Є компаньйон популярний, там у них є що ще Rhino, той, Rhino. який на Чудовий тесті, як ніж. воно ріже, ще й непогано відстрілявся, так? Абсолютно, За весь так, Active. так. А це, ну, тут... Ти знаєш, Какаду не така погана модель у Active, мені здається. Тут хочеш ти тантоїд. EDC-шний тантоїд з фліпером, з підшипниками. От такі от. Що ти собі купиш, якщо в тебе нема багато грошей? Але от хочеться. Ну, хочеться. Cold Steel Recon ти не купиш, Voyager не купиш. От заходиш ти в Ibis, в тебе скільки він коштує взагалі? Гривень 700, 600? Та ні, по-моєму, менше. Менше навіть? 500? Ну, щось таке мені Ну, здається. щось не Я не суттєве. пам'ятаю. За ціною Кудулайта. Да? 500 гривень там в тебе кишені є, ти такий підходиш до продавця. Хочу тантуїт, American Tanto на EDC. Ага, це типу така для опасності, самовпевненості, але за Ну, ти- невеликий прайс. Ти Так? скромний ніндзя. Скромний ніндзя. Їх і так не видно, як це скромний ніндзя. Це взагалі навіть це той ніндзя, якого інші ніндзі не бачать. Отакий саме просто скромний Саме ніндзя. скромний ніндзя. Але активний. Активний скромний ніндзя. Так, це вже взагалі кудись несеться вся ця історія. Дивно взагалі. Ну, сотні покупців. Ми не будемо казати точні цифри, але на багато сотень іде кількість Якщо ви той покупців. самий скромний ніндзя, ну, Якщо ви з тих самих батальйонів скромних, але активних ніндзя, активний. поставте Напишіть лайк під цим відео, будь ласка. Напишіть лайк. Напишіть лайк. Хтось напише. Напишіть лайк в коментарях. Поставте лайк і напишіть ще Так. лайк. У мене аж спина заболіла. Так, окей. Продовжуємо цю вакханалію. Вже гостра каша просто в якийсь дурдом переростає. Чому? По-моєму, непогано. Ну, цікаво, от, чому люди це купують? Мені от дуже цікаво, наприклад. І от після Карвая, цього Каравая і скромного ніндзі, прийшов ніж, через який я вами пишаюся, люди. Найкраще капіталовкладення в ніж в 2000 гривень. В нашій мережі. Погоджуюсь. В цьому ножі зрозуміло, в що вкладена кожна копійка. От серйозно. Дизайнерський великий фолдер з Зручний. продуманою геометрією, з оригінальним дизайном. Виглядає по-сучасному, зроблений акуратно, з нормальною механікою. Ну, трошечки змастити треба осьовий, да, не без цього. Але це, це мінусом не назвеш. Ну, які мінуси? Які мінуси, Григорій? Ну, по-чесному, які мінуси у цього ножа? Тут компанія Skiff нарешті помітила досвід інших ножових брендів і почала залучати дизайнерів відомих для створення своїх нових моделей. В даному випадку у нас у компанії Skiff відбулася колаборація з Олексієм Нестеренко. Це відомий в Україні майстер, який займається кастомними фолдерами EDC. І він нам оцей от дизайн для скіфа зробив. Що цікаво, ніж вийшов, ну так як це колаборація з дизайнером, а не просто рядовий скіф, то вартість у нього вища. Скіфи 400 серії коштують близько 1600 гривень. Цей коштує більше 2000. І він став найпопулярнішим. Тобто тут справа не в тому, що людина шукає щось дешеве. Тут люди свідомо купували, напевно, найдорожчий серед скіфів зараз. Так. Цей Frontier. При цьому всьому, в загальному рейтингу усіх моделей, усіх брендів, він йде на 4-му місці. На 4-му? На 4-му, так. Тобто прям дуже багато народу купили цей ніж. У мене з ним прикольна історія вийшла, тому що в мене ж це власне, мій особистий ножик Skiff. Frontier, я його перегострив з поліруванням, і мені тепер ним шкода щось робити. Прикинь. Чому? Не знаю. Важко пояснити. Ну, конкретно цим ножиком після загострення мені щось не хочеться нічого різати. Ну, мій Frontier забрав кум і прекрасно ним ріже, і не хоче віддавати мені. Кум, віддай Frontier. Паразита шматок. Або хоча б пачку набоїв Frontier. Або пачку набоїв. І ще одне. З цим ножем можна сказати, що Skiff вийшов на інший рівень виконання. Так, напевно, так. Уже після нього почалися всі ці інші моделі, які ви купуєте непогано. Дякую вам за увагу до бренду Skiff. Я думаю,
Це найбільш збалансований вибір з усього, що ми побачили за сьогодні, я б сказав би так. Зважаючи на середній бюджет пересічного українця, я б сказав би, що це найправильніший вибір. Ми робили свого часу, як тільки ця модель була анонсована, робили повний розбір цього ножа за участі Олексія Нестеренко, який приїхав до нас в офіс і склав нам компанію. І тому, насправді, про це вже стільки всього було сказано, що важко додати щось нове. Просто, якщо цікаво про цю модель дізнатися більше, є відео, можливо, десь там посилання, хтось причепить. Отут. Або там, зайдіть, подивіться. Ну і що? чемпіоншіп. Чемпіон. Як же ж неочікувано, що ви це зробили. Так, ніхто не міг і сподіватися, так що це буде щось інше, ніж Опінель 10. Скільки це буде тривати? Знаєш, я коли побачив, що він на першому місці, так, відразу, перші 3 місця в загальному списку це все були Опінелі. І Фронтір був 4-тим. Я коли побачив очікувано, що це перше місце, я зрозумів вчергове, що сприйняття EDC ножа у нас значно менше, і аудиторія значно менша за ту, яка оцінює ніж, будь-який ніж, окрім кухонного, як щось аутдорне, а не для носіння в місті там на EDC. Ну, це такий собі EDC-шний ніж, насправді. Ну так, ну тобто Але в більшості випадків оцей EDC-шний ніж Так. недалеко від них пішов. Ну, за продажами в 3 рази приблизно менше Frontier куплений, ніж 10, тільки 10-й Опінель. 10-й, перші 3 місця були 10-й, 9-й і 8-й Опінелі з нержавійки. Саме з нержавійки. Так. З вуглецівки їх не беруть. Не так З беруть. вуглецівки були нижче за З Frontier. вуглецівки беруть риболови, типу Паші Лясоцького і його ком'юніті. Там от фанати саме десятки вуглецеві Ну ставлять. розумієш, коли ти береш вуглецівку, тобі треба ще 300 гривень за воронілку заплатити. Ну, я так і зробив. До речі, це от мій власний Опінель 10, який я під ялинкою знайшов. Він з вуглецевої сталі. І я ним різав продукти на кухню. Ну, справді ріже, він просто шикарно. Супер. Я його перегострив на 12 градусів на сторону. Але він зараз затемніє, окисляється практично відразу. Така вуглецівка, яка швидше, ніж морівська, мабуть, і ржавіє. Прям капець. Я вкрив його балістолівською воронілкою, і з тих пір він у мене практично ніде не задіяний, тому що... Ну слухай, кастомний Опінель з чорним клинком коштує 1600 гривень в нашій мережі, а ти це дешевше зробив, виходить. Так, але я не впевнений, що ця хімія нормально реагує з продуктами, тому продукти ним більше не ріжу. А різати щось, окрім продуктів, цим ножем, ну, знаєш, таких ситуацій небагато в житті. Тому якось так. Якщо купуєте 10-й Опінель, купуйте з нержі. Це якесь дивне рішення у тебе вийшло. Це в першу чергу продуктовий ніж, а ти зробив його непродуктовим. Ну, він і ржавів, я його вкрив хімією цією. Ну, чорт забирає, я не знаю, чесно кажучи, і сказати. Його можна було полірнути, щоб він не так ржавив. Ну, я вирішив його в якості експеримента вкрити цією воронілкою. Явно це кидання палити вейп пішло тобі не на користь в той момент. Пацани, вопрос, як ніж для продуктів може їх жалити? Якщо він для продуктів. Ну, це питання хороше можна задати японцям, у яких ряд стали для кухонних ножів супер ржавучі. У французів і у японців своєрідне бачення і автомобілів, і ножів, і зброї вогнепальної. От вони по інакшим чином все це бачать, ніж інший розвинутий світ. Ти знаєш, це багато в чому залежить від акуратності нації. От японці щось роблять ножем кухонним, потім його миють, протирають насухо, змащують оливою камелії, а потім тільки кладуть на полицю. І він не ржавіє. При цьому зберігає феноменальний різ. Так, взагалі, європейська кухня і японська в плані ножів – це абсолютно різне бачення, різна філософія. Про що говорити? Ну, якось так. Не скажу, що це було неочевидно. Так, Що? why? Нащо вони його купують? Щоб різати. Люди купують ніж, щоб різати. А чому саме цей? Бо він ріже. От, супергеометрія, як для ріжика, і ціна. Все. Незадорого, зроблено у Франції, дерев'яне руків'я. Я І думаю, він на зараза Францію навіть забивають. Я думаю, от ціна і супер ріжуча, і геометрія. Геометрія ріжуча. Здатність просто супер. То якось так. Тут все логічно, по-моєму.
Якщо ви чекаєте від нас щось новеньке про пінель, то ні. Сьогодні не буде. Але подивіться малосерійки і кастомні, мабуть, моделі. Так, там 3 кастомних приїхало. Вони дійсно гарні. Можливо, час відійти вже від букової класики і взяти щось більш сучасне і гарне. На всі сьогоднішні моделі, незважаючи на те, що вони купуються дуже добре, як завжди, буде промокод під цим відео. Правильно? Мгм. Ще крякне, давай. Я взагалі, я тільки вчуся, ще ж не сильно. Все, народ, папа, я піду, бо здається, там Шарпу потрібна допомога. Я не скоро вже політаю, але розіграш Spyderco Bow River. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам треба порахувати, скільки разів за це відео Гріша крякнув у кадрі. Гріша, крякни. Оце було 2 рази. 2 рази видихнув, 2 рази почули звук. Це 2 рази. Пишемо в Інстаграм, в особисті цифру, скільки разів крякнув Гріша. Хто не знає наш Інстаграм, він буде в описі під цим відео. Bow River – чудовий фікс від Spyderco. Приймайте участь. До зустрічі. А потім він зробив, як ти зробив. Типу він полетів, я достав пневмат і постріляв по ньому з пневмата. Хлопці докрякались.